їхню професію називають найгуманнішою. І справді, саме від них залежить найцінніше – людське здоров'я і життя. Високе звання медичного працівника відтепер нестимуть і вони – юні й завзяті. Колектив Сумської клінічної лікарні номер 5 зустрічає поповнення. Лікарі, акушерки і фельдшери – першим записом у трудовій книжці для них стане саме 5-та лікарня. Маленька сцена ледь вміщує тих, хто готовий проголосити клятву Гіппократа. Цьогоріч медичний заклад збагатився 42 новими працівниками. Марина Маленко. Валентина Михайлова. Віта Офі. Молоді спеціалісти, ми раді вас прийняти до нашої родини. Волкова Марина Володимирівна. Боженко Катерина Віталіївна. Борщ Анастасія Олексіївна. Дуже хвилюючий день, обрав я цю професію, тому що в мене мама теж медсестра. От я з дитинства дивився за її діяльністю. Мені дуже подобалося те, що я можу, ну, те, що вона може когось вилікувати. Тому обрав таку професію. Я дуже рада, що я є маленькою часточкою такої великої родини, як 5-та лікарня. Перша я в родині і пішла на цей шлях, і думаю, в майбутньому ще комусь передам якісь свої знання. Поділитися своїми знаннями з молоддю завжди готові старші колеги. Ровно 17 років назад я прийшов в цю лікарню, і було посвящення в молоді спеціалі, я переживав. Когда сюда попадал на работу, очень волновался, большое предприятие медицинское. И так как меня встретили в коллективе, как меня встретил руководитель, как он стал моим учителем, он меня в жизни как бы провел по жизни, всему научил. Весь коллектив, вся администрация, много специалистов в нашей больнице как бы берет на поруки, обнимает, ласкает, учит всему и делает профессионалами. Что хочу пожелать молодежи, значит, ну, как я уже говорил, всегда самое главное оставаться профессионалом. Тогда ну, профессия врача или медсестры, она будет ну, по-настоящему пронесена через всю жизнь. Потужний колектив із понад 1000 працівників, в якому панують взаємоповага і професіоналізм. Такою знають 5-ту лікарню ті, хто вже не перший рік віддають себе служінню людям. Я врач, дочка врач, зять був врач і внук збирається стати врачом. Ми потомственні вже медики. Я в цій лікарні 33 роки, я навіть не розумію, щоб я десь працювала. Завжди здоровий колектив, завжди дружний, дуже колегіальний. Колегіальність між професіями на високому рівні. Мені приємно з усіма бути. Колектив лікарні не лише професійний, але й творчий. Доказом тому виставка майстринь-рукодільниць, що яскраво демонструє у працівників і справді золоті руки. Водночас за роялем у залі грає класику не хто інший, як лікар-інтерн. Петро Миронов закінчив консерваторію, але на шальках його життєвих терезів музику все ж перевісила медицина. Спочатку я вибрала музику, тому що вона ближче моїй душі. Я вчився в училищі, в музикальній школі, в консерваторії. Ну, після окончання я зрозумів, що медицина для мене буде ближче, так як і моя мама медик. Я все своє дитинство провел в стоматкабінеті, і моя сестра теж зв'язала свою життя з медициною, поступила в інститут. Ну, я теж вирішив спробувати, от, і вважаю, що це правильний вибір. Врач настоящий должен обладати, прежде всего, самопожертвою, желанием помочь искренне пациенту. Даже если есть недостатки профессионализма или обучения, или каких-то технических моментов, все это можно наверстать, но прежде всего человеческое качество выше всего. Медицину називають мистецтвом. Бажання і знання. У цієї молоді є все необхідне, аби володіти ним.
Із важливим початком трудового шляху молодих фахівців вітає головний лікар В'ячеслав Петренко. Стабільність любого колективу залежить від стабільності кадрів і їх професіоналізму. Тому це добра традиція. І з року в рік ми проводимо і не тільки посвящаємо професію, а потім ми і наставників закріпляємо. І на протязі, скажімо, періоду року наставники працюють з молодими спеціалістами. І проходить час, і вони становляться професіоналами. А це впливає на те, що плинність колективу, так сказати, у нас невелика, значить, кадри затримуються, не дивлячись на те, що є, зрозуміло, питання, пов'язане з заробітною платою. Значить, є випадки, коли вже підготовлені молоді спеціалісти виїжджають за кордон. Значить, але не все від нас залежить. Що в нас залежить? А друге, так сказати, це відношення до спеціаліста не тільки як молодого, а і до працівників лікарні. Воно повинно бути виважене, у нас воно виважено з повагою, значить, так, і, можна сказати, з любов'ю. Тоді воно все є, і колектив розуміє. А головне наше завдання – це надавати медичну допомогу, якісну, доступну медичну, кваліфіковану медичну допомогу. Юному поповненню працівники 5-ї лікарні бажають завжди працювати над собою. І це, говорять, один з головних секретів успішної роботи. Это самая гуманная профессия, так оно и есть. Больной требует к себе внимания, больной требует к себе теплоты и добра. И, естественно, любовь должна быть. А все остальное – счастье личного, самое главное, профессионального роста. И пусть им в нашей семье будет комфортно, и уютно и тепло. 5-та лікарня цьогоріч відзначила 63 роки від заснування. Відкрита в 1954 році медико-санітарна частина суперфосфатного заводу перетворилася на потужний медичний заклад, що спеціалізується на наданні хірургічної допомоги. Я працював в цьому колективі багато років, і він вже пішов по стопах батька. Це дійсно хвилюючий момент. Бачите, і батько лікар, і син вибрав професію лікаря, і онука старша наша мріє про цю професію. Десь вже, ну, дійсно від династія в нас вже така вимальовується, розумієте? І я цьому дуже рада, бо це дійсно професія, яка завжди людям потрібна. Стаючи до лікарської роботи, вони присягають бути завжди готовими надати медичну допомогу та всі свої знання і сили віддати охороні людського життя. У своєму житті обіцяють керуватися одним із головних принципів медицини – не зашкодь і пам'ятати про високе покликання, що обрали. Цей день – яскрава сторінка в їхній біографії. Таким же яскравим видався і концерт «З любов'ю у серці». Так охрестили свої виступи ті, хто цього дня підіймалися на сцену.